Отже, ваше завдання було написати листа людині, якою ви захоплюєтесь. Я написав листа своїй колишній. Як натхненно. Міс Майлз, а кому написали ви? Антону Вінсенту. Диктатору. А ви знайшли докази в їхніх комп'ютерах? У них нема комп'ютерів. Чого ж ви вирішили, що вони зрадники? Бо ви так сказали. Захоплююсь його стилом. Люба Тетяно, твої листи, мов свіжий вітерець у моєму житті. Одне повстанське угруповання хоче відтяти мені голову. Нікому не можна довіряти. О, як я вас розумію. У мами роман зі збоченцем босом. О, продовжуй. У школі всім керують стерви, що звуть себе давачками. Повертайся назад у печеру. А мій хлопець – набожний псих. Пробач, це я випадково. Це просто спокуса. Покайся. Покайся, інакше потрапиш. Здається, ви єдиний, хто мене розуміє. Диктатора-комуніста Антона Вінсента скинули. Його місце знаходження невідоме. Це ви? Ти молодша, ніж я думав. А ви старший. Я хочу лишитись тут. Гаразд, але потрібне маскування. Оце для мене. Тільки не злись, я все поясню. Він не розбещувач неповнолітніх. Він диктатор. Чому не попередив? Він політичний біженець і нікому не зашкодить. Він жахлива людина. Таким, що я не роблю. Кажи. Антоне, ні. Це ж учитель соціології. Катуєш його молоком? Вибачте, помилочка вийшла. У тебе є сила, але ти не вмієш керувати нею. Легко тобі казати. Бунтівник не здається. Він нападає. Коли настане влучна мить, завдай давачкам рішучого удару. Стрінги, опіум для народу! Треба мати сміливість, щоб робити те, у що віриш. Виходьте з піднятими руками. І дівчинка нехай теж виходить. Я пишаюся тобою. Чому? Ти стала бунтівницею. Мій друг – диктатор.